звертають уваги і міжнародні, і всі органи, які нас контролюють, і виникає дуже багато питань. Міністерство юстиції, воно може допомогти. На даний час ми передивилися те, що нам потрібно зробити, наприклад, в ремонтах, це спальні приміщення кубрику зробити, туалети привести до цього, до нормального стану, коридори і так далі. Це десь 1,5 мільйона. 500 000 ми вже знайшли, ми працюємо. І звертаємося ми не тільки до вас, а звертаємося ми до всіх депутатів, до комерційних підприємств. Є деякі вже здвиги в цьому плані, але все одно цих коштів поки недостатньо.